Вихованці художньої студії образотворчого мистецтва Центру позашкільної освіти, керівник Віра Тараценко, взяли участь у обласному турі другого всеукраїнського конкурсу дитячих малюнків «Національний банк майбутнього», який проводить Національний банк. Усі учасники отримали дипломи за участь, а також є і призові дипломи. Два дипломи другого ступеня, один диплом першого ступеня і лауреат конкурсу. Вручається диплом першого ступеня. Ричак Надія. Так, Надієчка Ричак, дуже гарна дівчинка, ходить. Вона недавно мала там того року з Македонії чудовий диплом. Значить, ми вітаємо тебе. Дуже, у неї чудова була робота, такий фантастичний банк і купа бузьків всюди. А це було якраз бузьки були. І от вона одержала. Я тебе вітаю. Дякую. Там гарні пензлички дуже. Значить, диплом другого ступеня вручається Машурі Андрію. Тоже хороший хлопчик, іди сюди. Тоже він мав, як уже маленький, йому було 6 років, він мав диплом з Чехії. Чудовий. Так, він вже багато років ходить. Так. У нього дідусь був художник, і він теж хоче бути художником. Я тебе вітаю, всі ми тебе вітаємо. Вітаю. Вітаємо. Диплом другого ступеня, також нагороджений старшої групи хлопчик Віталій Янішевський, який теж багато років займається в студії, на всіх конкурсах приймає участь, вчиться ще додатково в ліцеї. Так що він дуже хороший хлопчик, ми вітаємо, робота була така сильна, так що щасливо. Дякую. Так, і Ткачук Іванко, значить, обласний тур другого всеукраїнського конкурсу «Національний банк майбутнього», диплом лауреата, нагороджується Ткачук Іван, 9 років, який одержав теж цей подаруночок. І крім цього, чудову таку, такі монети України, які подарункові. Також народний художній колектив студія образотворчого мистецтва за колекцію робіт отримала міжнародні дипломи з Македонії. Це в неї була чудова робота. Я тобі її вручаю. Так, пізніше дуже гарний каталог. Наразі наші юні художники готуються до конкурсу «Малюнок на асфальті», який відбудеться 2 червня на центральній площі міста Самбора.